Автобус рухается маршрутом номер 40. Улица Молодежная. Осторожно, двери зачиняются. Вас вітає відкрите акціонерне товариство «Гомель Абл Автотранс». Жадаем вам приємної поїздки. Улица Молодежная. Наступний припинок. Училища. Наступний припинок. Училища. Осторожно, двери зачиняются. Училища. Наступний припинок. Піонер. Припинок. Піонер. Осторожно, двери зачиняются. Піонер. Наступний припинок. Войсковая часть. Войсковая часть. Осторожно, двери зачиняются. Войсковая часть. Наступний припинок. Поворот на Прибор. Наступний припинок. поворот на Прибор. Осторожно, двери зачиняются. поворот на Прибор. Наступний припинок. Оздоровленчий лагерь «Чайка». Наступний припинок. Оздоровленчий лагерь «Чайка». Осторожно, двери зачиняются. Оздоровленчий лагерь «Чайка». Наступний припинок «Рака Пуза». Наступний припинок «Рака Пуза». Осторожно, двери зачиняются. Рака Пуза. Наступний припинок поворот Могилки Рандовські. Наступний припинок поворот Могилки Рандовські. Осторожно, двери зачиняются. Поворот Могилки Рандовські. Наступний припинок сонячний. Наступний припинок сонячний. Осторожно, двери зачиняются. Сонячний. Наступний припинок. Мікрорайон Давидовка. Наступний припинок мікрорайон Давидовка. Осторожно, двери зачиняются. Мікрорайон Давидовка. Наступний припинок ринок Давидовський. Наступний припинок ринок Давидовський. Осторожно, двери зачиняются. Ринок Давидовський. Наступний припинок Технічний університет ім'я Сухого. Наступний припинок Технічний університет ім'я Сухого. Осторожно, двери зачиняются. Технічний університет ім'я Сухого. Наступний припинок парк фестивальний. Наступний припинок парк фестивальный. Осторожно, двери зачиняются. Парк фестивальный. Наступний припинок Палац культури фестивальний. припинок. Палац культури фестивальний. Осторожно, двери зачиняются. Палац культури фестивальний. Гомель Абл Автотранс. Гомель Абл Автотранс. Осторожно, двери зачиняются. Гомель Абл Автотранс. Наступний припинок адміністрація Советского района. Администрация Советского района. Осторожно, двери зачиняются. Администрация Советского района. Наступний припинок проезд Куйбышевский. Концовый. Наступний припинок проезд Куйбышевский. Концовый. Осторожно, двери зачиняются.
Канцавы прыпыначны пункт. Проезд Куйбышевский. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.